У Дніпрі відбувся велопробіг. Кілька десятків людей зібралося вранці на площі Героїв Майдану зі своїми велосипедами, щоб провести завершальний етап Днів Дані в Дніпрі. Головне завдання велопробігу – показати, що Дніпро теж може бути культурним велогородом, як, наприклад, Копенгаген. Ми поспілкувалися з учасниками про їх враження. Дуже нам понравилось проїхатися по рівній дорозі, краще, ніж по корявим бордюрам. Мені понравилось. Надо чаще так делать. Шикарно проехались. Медленно, конечно, но можно было быстрее, если честно. Многовато было. Но всем понравилось, я думаю. Замечательный велопробег, замечательная погода, велосипедный день. Я думаю, каждый может в свой выходной день. Даже должен для бодрости, для каких-то впечатлений, отличающихся от обыденной рабочей недели, сесть на велик и прокатиться. Ну вот была прекрасная возможность. Велопробег, мне кажется, собрал гораздо меньше людей, чем мог бы для такого большого города. В кінці заходу відбулися сімейні інтерактивні ігри, в яких учасники велопробігу змогли виграти цікаві призи.